Пересадити вінничан з приватних авто на велосипеди має намір міська влада. Про це вінницькі чиновники говорили з європейцями, які приїхали на конференцію, присвячену темі сталого економічного розвитку міст. В країнах розвиненої Європи саме відмова від власних автомобілів зіграла на руку як екології, так і розвантаженню автошляхів. Ми бачимо, що робиться сьогодні на наших дорогах, і з кожним роком все важче їхати і все більше викидів. Тому тема використання оптимізації транспорту, використання велосипедів є так само дуже актуальною для України. Надзвичайний повноважний посол Фінляндії в Україні зізнається, порідний Хельсінкі пересувається на велосипеді. Каже, це корисно для здоров'я, а ще енергоефективно і для місцевої економії плюс. У мене немає власного авто. Якщо виникає потреба кудись поїхати, скажімо, за місто, я орендую автівку. Я оплачую кожну хвилину користування і кілометраж. Але виходить дешевше, бо не турбуюся про ремонт, страховку та інші проблеми, пов'язані з автомобілем. Обома руками за велосипедний досвід Європи виступає і вінницький міський голова Володимир Гройсман. Певен, це розвантажить міські дороги, зменшить загазованість, а ще посприяє розвитку інфраструктури. Якщо мова йде про велосипедний рух, я його теж підтримую. І багато країн Європи мають такі вже більш традиції з цього приводу. І для цього потрібно дійсно розбудовувати інфраструктуру. Це і парковки, це і доріжки, це і прокати вільні, відкриті, де можна було би користуватися цим видом транспорту. Тому майбутнє однозначно, можу сьогодні записати, і напевно це так і буде, громадський транспорт і велосипеди. Щодо розвитку громадського транспорту, міська влада обіцяє робити акцент на якості та зручності міських трамваїв, тролейбусів і автобусів. Фінансувати подібного роду проекти готовий Євросоюз та Світовий банк. Представники останніх кажуть, вони зацікавлені у енергоефективній Україні. Наразі співпрацюють з деякими комерційними банками нашої держави. Грантове та донорське фінансування з боку Європейського Союзу рано чи пізно закінчиться. Тому ми хочемо співпрацювати з українськими банками, аби в першу чергу навчити їх бути корисними для енергоефективних проєктів. І також допомогти у плані співфінансування, аби у майбутньому гроші для подібного роду заходів стали доступнішими. Енергозбереження та ефективне використання ресурсів з кожним роком стає дедалі актуальнішою темою і не лише для України. За оцінкою експертів, енергоресурсів планети вистачить лише на найближчі 100 років.